Сьогодні понеділок, 8 квітня. І пройшов тиждень з моменту першого туру виборів, і я хочу вже зараз сказати, незалежно від результатів виборів другого туру, за що я вдячний Володимиру Зеленському. За що я хочу йому подякувати? Мене звуть Рустам Ташбаєв. Я американець українського походження, народжений в місті Ленінграді в часи Радянського Союзу. Я вважаю себе українським націоналістом. Я шаную історичний путь всіх борців за незалежність та державність України. Я обрав досить непопулярну позицію підтримки Володимира Зеленського в націоналістичному середовищі України. Більшість націоналістів, як мінімум їх лідерів, заявляє про те, що вони цю кандидатуру не підтримують. Чому я підтримую Володимира Зеленського? Тому що я знаю, що з приходом цієї людини будуть зміни. Чи будуть вони такі, як деякі люди очікують на них? Я в цьому не впевнений. Но те, що зміни будуть, в цьому в мене сумнівів абсолютно ніяких немає. За що я хочу подякувати Володимиру вже? Повторюю, немає значення, чи стане він президентом, чи ні. Кампанія Володимира допомогла мені побачити саме тих, хто зручно влаштувався при владі, яка зрадила Майдан. Я побачив купу псевдонаціоналістів, купу тих, які роблять себе начебто якихось крутих, ультраправих хлопців, а насправді є звичайними прихлебателями при будь-якій владі. Я побачив купу людей, які з фанатичною впертістю намагаються залишити Україну в тіні більшовизму. Я побачив купу самих справжніх ідіотів, яким моча, січовина є Божою росою, яким можна дуже легко довести, що 2 плюс 2 буде мінус 10. І вони це з радістю вірять, і вони цю благу вість розносять по всьому навколишньому середовищу. Володимир Зеленський показав мені відсоток людей здорового глузду в цій країні. Я не очікував, що він буде таким високим, скажу чесно. Кампанія Володимира Висоцького, Володимира Зеленського продемонструвала мені, яку ж насправді співчуття до ідей націоналізму у українського населення. Воно дуже низьке. І це дуже легко сказати, що це недоліки населення, що це результати більшовицької роботи над населенням, геноциду нації, знищення нації. Ну я, як справжній націоналіст, вважаю, що насамперед причину треба шукати в собі. Це означає, що націоналісти лише створили якусь окрему, незрозумілу для більшості українського населення, секту. І з цим треба закінчити в майбутньому. І це треба дуже добре над цим поміркувати і запропонувати суспільству щось нове. І донести до суспільства його справжню історію, як було все насправді. Тоді співчуття до ідеї націоналізму серед населення дуже сильно підвищиться, на мою думку. Я хочу подякувати Володимиру Зеленському за те, що він нарешті продемонстрував щось нове. Бо майдани не були новим. Договорняки в наметах, у кого яка буде посада, це не було нове. Люди, які повстали проти
зла, на жаль, вони не використовували нічого нового. Саме тому багато націоналістичних організацій, патріотичних організацій і інших людей, які хотіли жити зовсім в іншій країні, в зовсім іншому світі, в них нічого не вийшло. Бо їх сама головна помилка була в тому, що вони за методами своїх дій нічим не відрізнялися від своїх опресорів, тих, хто їх грабував. Люди використовували брехню, люди були дуже слабкими до внутрішніх чвар, люди чекали вказівок, коли їм хтось щось каже, що їм треба робити. І все це призвело до того, що справа Майдану так і не отримала результатів, які очікувало суспільство, які очікували учасники Майдану та ті, хто взагалі знає про ці події. Я не знаю, яким буде результат президентських перегонів. Я побачив цілу купу людей, які в своєму фанатизмі згідні відхреститися від будь-чого, згідні і можуть зробити якісь страшні речі. Я побачив людей, які заради миру закликають до насильства. Я побачив людей, які заради багатства закликають до зубожіння. Я побачив стільки людей, поведінку котрих дуже важко навіть пояснити, навіть на якомусь сучасному психіатричному рівні. І я за це дякую Володимиру Зеленському, що він викрив своєю предвиборчою кампанією ці недоліки українського суспільства. Він показав і плюси, і мінуси. Те, що зараз відбувається проти нього, проти його команди, є саме тим страшним обличчям антилюдського режиму. Саме так обрехували людей для того, щоб суспільство з задоволенням рукоплескало під час партійних з'їздів або ще якихось подій, а цих людей вивозили в Сибір, гнобили, душили, вбивали. І суспільство нічого не робило відносно цього. Чому? Тому що вони вважали, що їх це не стосується і що ці люди є тими, якими їх обрехав режим. Зараз включився в цю роботу навіть сайт «Миротворець». Нагадую тим, хто не знає, сайт «Миротворець» почався як досить такий проєкт здорового глузду. Я особисто, коли пішла критика на порушення цим сайтом, його авторами і його адміністрацією, порушень прав людини, да, про нерозголос там приватних даних. Я особисто в Вашингтоні на зустрічах з політиками, на зустрічах в різних посольствах різних країн, я захищав ідею цього сайту. Але коли ти більшовикам даєш в руки будь-яку зброю, цю зброю рано чи пізно вони повернуть проти хороших людей. Це завжди так було. І сайт «Миротворець», після того, як він і люди, які їм займаються, зробили, може, багато корисного, багато величезної, титанічної праці по тому, щоб зібрати інформацію на самих справжніх терористів, катів українського народу, тих, хто намагається порвати Україну на шматки, тих, хто не просто це робить, а робить інформаційну підтримку сепаратистам, да, бере в руки зброю або, будучи російським громадянином, приймає участь в абсолютному справжньому сучасному політичному свавіллі. І оцей сайт, люди, які користуються цим сайтом, прийшов момент, коли цю потужну інформаційну зброю вони вирішили використовувати не за тією світлою метою, яка була для захисту української нації, для безпеки української нації, а для розправи з особистими опонентами. Цей сайт по смішним, абсолютно смішним звинуваченням потрапив я. І коли я питаю, чому я туди потрапив, мені кажуть, бо Валентин Наливайченко так сказав. А те, що Валентин Наливайченко вже відмовився від своїх слів і вибачився, ну, на сайті
апдейт не спрацював, я так розумію. І ніхто там не збирається міняти будь-яку інформацію. Цей сайт потрапив абсолютно респектабельний з резюме чесної діяльності світовий політик Майкл Саакашвілі. Його струмили в цей сайт для того, щоб налаштувати проти нього деяку частину населення, яка відноситься до будь-якої офіційної інформації з повною відсутністю критики. Цих людей радянська і пострадянська система освіти не навчила одному з псевдоаргументів хрестоматійних, який називається «argument from authority», що означає, що будь-які аргументи від того, хто має владу, ще не обов'язково означають, що це є факт або правда. Зараз цей сайт почав атаку на Володимира Зеленського, опублікував чергові сенсаційні відкриття того, як начебто якісь там російські спецслужби фінансують предвиборчу кампанію Володимира Зеленського. У мене до цього моменту є декілька серйозних запитань. Перше, я вважаю кваліфікацію людей, які займаються цим сайтом, досить низького рівня. Я не вважаю їх справжніми розвідниками або справжніми спеціалістами аналізу розвідувальної інформації. Я пам'ятаю, що колись я вступав з головним редактором цього сайту, паном Зайцевим, який у нас мешкав в Луганську. Зараз, я так розумію, він вже зручно вмостився в Києві. Я з цим паном розмовляв і задав звичайнісіньке запитання. Інформація, котру ви поміщаєте на сайті, ви робите її за стандартною процедурою розвідки, сучасною розвідкою багатьох спецслужб світу, ви проводите її через так званих 5 кіл. Коли він почув слово 5 кіл, я так зрозумів, що він навіть не знає, що це таке. Це просто аматори, які вирішили збирати все, що вони знайдуть в інтернеті, а в інтернеті можна знайти як правду, так і неправду. І оце все вони туди вкупу вкинули, а потім цей сайт, пан Геращенко, один з засновників цього сайту, вирішив використовувати для розправи з персональними політичними опонентами, такими як я, наприклад, або пан Саакашвілі. Зараз це використовується проти Зеленського. Нема у адміністраторів цього сайту репутації чесних людей. Ось чому проблема. Тому я пропоную людям здорового глузду ігнорувати цю інформацію. Чи ручаюся 100%, що пан Зеленський не є якимось агентом Москви? Ні, я не можу за це ручатися. Але ми не можемо звинувачувати людину лише тому, що ми не можемо доказати присутність або відсутність чогось. Цього недостатньо. Для того, щоб звинувачувати в чомусь людину, треба мати достатньо доказів, які є beyond the reasonable doubt, як це кажеться в американській системі правосуддя, коли вони за межами дозволеного сумніву. Всі ці фантазії, всі ці спекуляції, вони лише показують, хто є хто. І я хочу застережити пана Володимира Зеленського від рукопотискань та посмішок на адресу сьогоднішнього керівництва МВС України. Ці люди встромлять вам ножа в спину. Якщо ви не знаєте, сайт «Миротворець» не зробить жодної заяви, жодного руху, будь-чого, що може якось вплинути на політичну ситуацію України, без того, як пан Геращенко не порадиться з паном Аваковим. Про це свідчить, це не просто спекуляції або якісь мої фантазії, як у панови, про котрих я зараз згадую, а це свідчить навіть вскриті хакерами, взломані поштові ящики пошти пана Геращенко, як він про це радиться, про будь-який інформаційний двіжняк своїм босом і навіть своєю занадтою активністю його іноді навіть дратує, і той від нього відмахується. Ну, я пояснюю ще раз пану Зеленському, який дякував банкомат за те, що він дав йому грошей. Володимир, ти дякував поліцію за те, що вона вперше в історії України щось зробила правильно. Не треба за це дякувати. Ти платиш за це гроші, ти платиш податки і чималі.
ти дякуєш банкомату за те, що він дав тобі твої ж власні гроші. При цьому притримав комісійний збір. Поліція зобов'язана це робити. І дякувати поліції за це не треба. Це є вже ненормально. І будь дуже обережний, кому ти потискаєш руки. Бо коли ти будеш потискати руки і посміхатися, і дружньо плескати по плечу вбивць, справжніх вбивць та катів, і це буде доведено, як коли прийде час, то твоя репутація, за якою ти так уважно дивився всі ці багато років, може бути зруйнована, як ти знаєш, в секунди. Будується вона роками, руйнується вона в секунди. Будь дуже обережний, бо ти оточений людьми з подвійними стандартами. Ти оточений тими, хто буде тобі в обличчя посміхатися, а коли прийде момент, встромить ножа в спину. Як це вони робили Тимошенко, як це вони зараз роблять Порошенко. Випадків дуже багато. Але підсумовуючи це своє якби звернення і виступ, я все ж таки хочу подякувати тому, що з'явився такий Володимир Зеленський, людина іншого покоління, людина перша поза номенклатурою колишнього КПРС та їх діточок. Людина, яка зробила себе з нуля. Людина, яка піднялася до тих висот, на яких він зараз, своїм власним талантом, своєю власною працею. Саме таку Україну я, як український націоналіст, бачу. Я бачу Україну, де людина отримує достойну винагороду за свою власну працю, а не за те, що він з'явився в зручному місці, в зручний момент і щось з кимось домовився і передербанив. Я сподіваюся, що пан Зеленський після перемоги, в якій я не сумніваюся, дуже добре подумає про ключових людей, від яких будуть залежати зміни в Україні. Люди голосують за зміни. Тому люди, які голосують за зміни, а не за те, щоб залишити те старе неподобство, яке по сьогоднішній день продовжується в країні, саме тому вони голосують за Зеленського. Володимир, тобі народ надає величезний кредит довіри. Не змарнуй його, не витрать його, не розстав ці фішки на неправильне поля. І тоді все буде добре. І буде достатньо одного строку президентства, буде достатньо цього першого імпульсу, першого поштовху, щоб цей процес вже ніхто не міг зупинити. Дякую за увагу.